Сьогодні святкування не таке масштабне, як зазвичай, і радості значно менше, аніж сліз. Однак хто, як не українці, вміють навіть крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Наш наступний сюжет про силу людей, які, як колись козаки, ведуть нашу державу до незалежності. Останні півроку це селище – один із форпостів Дніпропетровської області. Воно практично на кордоні з Донеччиною, а тому з початку Великої війни сюди масово почали переїжджати тамтешні. Зараз переселенці – це практично третина населення. Місцеві та приїжджі згуртувалися та споряджають на фронт посилки захисникам. Хлопцям відправляємо станки, ліки, ящичок халви, мило і пральне, і для умивання, каву. Такі відео ледь не щодня знімає місцева волонтерка Лариса. Вона з перших днів Великої війни працює на нашу перемогу разом з мамою. Люди зносили і консервацію, і матраси, і пускають у свої хати, і діляться речами, і всім. Слово «волонтерити» до сих пір дико звучить. Ми просто допомагаємо людям. Ми об'єднуємо наших людей, за що їм велике дякуємо. Без наших людей, без їхньої підтримки ми б не змогли нічого добитися. У кожного є своя справа. Чимало господинь раз на тиждень печуть пиріжки, крутять голубці та ліплять вареники. Все потім їде на передову. Згуртувались і навколо плетіння маскувальних сіток. У селищі є вже когорта майстринь, які щодня фарбують тканину, ріжуть стрічки, а потім з'єднують їх ось у таке плетиво. Зараз українці так об'єдналися, що кожен з нас наближає перемогу України. Ми плетемо маскувальні сітки і віримо, що навіть маленька допомога дуже цінна. Слава Україні! Героям слава! Об'єднались українці і на іншій стороні світу. Сім'я Булавіних застала повномасштабну війну в Канаді. До цього 8 років жили у Дніпрі. Коли побачила відео від друзів, згадує Альона, що над рідним містом літають ракети, був шок. Але потім з холодним розумом почала шукати волонтерські організації та об'єднувати місцевих. Я мала таку мету – тактично, лаконічно, інформативно розповідати людям, яких я зустрічаю, про цю ситуацію. Правдиво, так як відбувається, про ті відчуття, що відчувають мої батьки, коли там знаходяться мої друзі. Питання лише в кількості, скільки людей відкликнеться, і навіть малою кількістю можна все зробити. Допомагали і будемо допомагати. У такій єдності наша сила. Україна – це країна свободи. Незалежність можлива тільки тоді, коли є люди, котрі готові за неї боротися. І ми точно знаємо, якого кольору буде наша перемога. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News. Телеканал відкритий.